Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 30 грудня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до Ефесян. Читаємо Євангеліє. Одного разу, коли Ісус прийшов у дім одного з начальників фарисейських у суботу спожити хліба, і вони стежили за ним, і ось став перед ним чоловік, хворий на водянку, і озвавшись, Ісус сказав законникам і фарисеям, кажучи, чи дозволено цілити в суботу? Вони ж промовчали, і доторкнувшись, він зцілив його і відпустив, і сказав до них, якщо у кого з вас осел або віл упаде в колодязь, чи не зразу ж витягнете його і в суботу, і не змогли відповісти йому на це. Говорив же до запрошених притчею, спостерігаючи, як вони вибирали перші місця, кажучи до них, коли будеш запрошений яким на весілля, не возлягай на першому місці, щоби не трапився поміж запрошеними хтось поважніший за тебе, і щоб той, хто запросив тебе і його, підійшовши, не сказав тобі, дай йому місце, і тоді почнеш із соромом останнє місце займати. Але коли будеш запрошений, то прийшовши, возляжеш на останнє місце, щоби той, хто запросив тебе, підійшовши, сказав тобі, друже, перейди вище. Тоді буде тобі слава перед тими, хто возложить із тобою, бо всякий, хто сам себе високо ставить, буде принижений, а хто принижує себе, буде піднесений. І зачитаємо апостол. Браття, наслідуйте Бога як діти улюблені, і живіть у любові, як і Христос полюбив нас і віддав себе за нас у приношення і жертву Богові на пахощі приємні. А блуд і всяка нечистота та користолюбство не повинні навіть згадуватися у вас, як личить святим. Також лихослів'я і марнослів'я, і кущунство непристойні вам, а навпаки подяка, бо знайте, що ніякий блудник чи нечистий, чи користолюбець, який є ідолослужителем, не має спадку в царстві Христа і Бога. Нехай ніхто не зваблює вас марними словами, бо за це приходить гнів Божий на синів непокірних. Отже, не будьте їхніми спільниками. Ви були колись темрявою, а тепер світло в Господі. Робіть, як діти світла. На зараз це все. Бажаю вам Божого благословення. До зустрічі вечором.